Анонсувала осінню презентацію. Які зараз часи настали, такі розробки. Робот-гуманоїд приготував вафлі, нагодував кота, ще й провів цілу чайну церемонію. В сьогоднішньому випуску поговоримо про новини від Apple. Що відомо про другого пацієнта з чіпом Neuralink? Робот-гуманоїд Astibot S1 продемонстрував свої вміння на кухні. Павербанк, який можна зарядити вручну. Що відомо? Захисна капсула від українського стартапу. Умощуйтесь зручніше та беріть собі одразу щось смачненьке. Новини я для вас підготувала дуже цікаві та технологічні. А перед цим не забувайте поставити вподобайку цьому відео. Ви на каналі GSM Forsage. Мене звати Оленка і ми починаємо. От скажіть мені, який справжній технологічний випуск новин без Apple? Це здається неможливим, бо майже кожного тижня є про що поговорити. По-перше, Apple анонсувала осінню презентацію. Чого очікувати? 9 вересня ми зможемо на власні очі побачити iPhone 16. За чутками, вони будуть мати більші екрани в Pro-версії та покращені камери. Також, ймовірно, більшим екраном оснастять Apple Watch Series 10. Окрім пристроїв, очікуємо також нові функції Apple Intelligence. Вихід нових версій операційних систем. iOS 18, iPad OS 18, Mac OS Sequoia та Watch OS 11. По-друге, Apple отримала патент на розумне кільце. Як описано, цей пристрій має стати універсальним пультом керування на основі жестів, положення тіла, голосу тощо. Мова йде не тільки про гаджети від Apple, але й про різноманітні побутові та офісні пристрої. Наприклад, кільце зможе зберігати карту кухні, враховуючи розташування всіх кухонних приладів. Під час роботи супутного пристрою користувач може вводити дані в формі жестів, дотику, натискання, голосового та вказівного введення та навіть введення поглядом. Невідомо, як Apple має вводити це розумне кільце, але вірогідніше за все мова йде про якісні датчики. Але погодьтесь, цікаво. До того ми дивились на розумні кільця і не розуміли, для чого вони взагалі. І чим вони відрізняються, наприклад, від розумних годинників. Підхід Apple до розумного кільця мені подобається більше. Але подивимось, як вони це реалізують. Ну, знаєте, щоб не було того самого очікування та реальності. Ми вже розповідали у минулих випусках про першого пацієнта з чіпом Neuralink. Тепер можемо розповісти і про другого. Його звуть Алекс. І на сьогоднішній день чоловік активно тренується в управлінні ПК за допомогою 3D-моделювання та шутера змагання від Valve. За словами Алекса, після травми спинного мозку його паралізувало нижче за шию. До встановлення чіпа Neuralink чоловік грав в Counter-Strike за допомогою керованого ротом контролера QuadStick. Це обмежувало Алекса в шутері, оскільки він не міг рухатись і цілитись одночасно. Однак імплант у парі з QuadStick дозволив хлопцеві грати як звичайній людині. Окрім ігор, Алекс захоплюється 3D-моделюванням Fusion 360. Силою думки чоловік спроектував підставку для свого MacBook з кріпленням для зарядки чіпа Neuralink, яку команда надрукувала на принтері. На сьогодні інженери Neuralink працюють над удосконаленням контролера, а також покращать розпізнавання почерку для прискорення ведення тексту. Це, звичайно, дуже розширює можливості паралізованих людей. Захотілося мені якихось млинців чи вафель. Я обожнюю солодкими топінгами та кавою. Смакота! А до чого це я? А я до того, що робототехнології також не стоять на місці. Робот-гуманоїд Astibot S1 приготував вафлі, нагодував кота, ще й провів цілу чайну церемонію. Очевидно, що це відпрацьовані скрипти, але робот виконує їх повністю автономно, швидко та вправно. На відео S1 нагодував кота, відсипавши потрібну порцію корму, випік вафлі. Однак процес приготування тіста не показали. Швидше за все доведеться робити йому заготовки. Заради справедливості ці вафлі трохи підгоріли. Робот також пропилососив килим, потанцював, показав майстер-клас кунг-фу та провів чайну церемонію. Ним можна керувати. За допомогою VR господиня кота змогла дистанційно пограти зі своїм вихованцем. Astibot S1 повторював рухи руками. Повний функціонал нам не розкрили, але погодьтесь, на відео це все виглядає вражаюче. Чи відмовляться господині всього світу від такого можливого помічника на кухні? Я точно ні. Верніть мені. Знову вимикають світло, і всі павербанки актуальні, як ніколи. Знайшла я для вас тут одну цікавинку – павербанк під назвою Cybotron Spin. Чому ж цікавинка?
Уявіть собі, що заряджати його можна спінером ручного керування. Новинку представила компанія New Republic в Індії. На корпусі пристрою розташовано спінер-колесо, яке необхідно обертати для ручної підзарядки девайса. Також він має стандартні виходи для заряджання, але в умовах відсутності розетки спінер допоможе генерувати енергію, щоб підживити батарею. Характеристики повербанку стандартні. Ємність на 10 000 мАч з трьома роз'ємами USB-C, USB-A і Lightning. І зоною для бездротової зарядки гаджетів. Потужність дротової зарядки становить 22,5 Вт, бездротової – 15 Вт. Рівень заряду акумулятора відображається на невеликому дисплеї. Коштує такий девайс всього $30. Але є один нюанс. Розробники не зазначили, як довго потрібно крутити цей спінер, щоб зарядити повербанк. Щось мені підказує, що це буде дуже довго. Ну, але, як на мене, це чудова забавка. Які зараз часи настали, такі розробки. Українська компанія RescPods спроєктувала рятівну капсулу для захисту під час військових дій або катастроф. Винахід призначено для індивідуального захисту від ракетних ударів, пожеж та землетрусів. Їх розміри становлять 75 на 75 та 220 см, а вага 400 кг. Конструкція датна витримати обвал багатоповерхової будівлі та забезпечити безпечне перебування людини всередині до прибуття рятувальників. Також вона має систему вентиляції з фільтрами для очищення повітря, автоматизовану систему аналізу рівня вуглекислого газу та диму, датчики для сигналізації рятувальникам, рацію для зв'язку та можливість створити запаси їжі та води. Капсула приходила різноманітні випробування, зокрема, витримала падіння з висоти 2 поверхів, вибухи загальною потужністю 40 кг у тротиловому еквіваленті та перевірку вогнем та високими температурами. Розробники такої капсули мають вже дуже багато планів. Розширити виробництво вже існуючої капсули. Створити капсули сімейного типу та шкільні парти, створених для захисту дітей. Дуже корисна розробка. Особливо гордість бере за те, що вона створена нашим українським стартапом. Ставте лайк, якщо сподобалась підбірка наших корисних новин. Також не забувайте писати свої коментарі. Завжди дуже цікаво читати фідбек від вас. А також підписуйтесь на наш канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А я з вами прощаюсь до наступного тижня. Па-па!